Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні на 1000000% буде одна з таких, тому що у нас дуже крутий гість. Людина, яка приходить десь раз там на 2 місяці, наводить шороху, і всі думають, коли ж він піде наступного разу, тому що коли він приходить, це означає, що ви отримаєте інформацію найвищого гатунку, інсайди найвищого гатунку, тому що ця людина дійсно з когорти от цих людей, яких можна називати старими добрими журналістами, навіть коли вони там журналістами вже не працюють, яка різниця? Це люди, які дійсно вміють працювати з інформацією і головне з людьми, які цю інформацію створюють. Так що, да, друзі, я би на вашому місці слухав дуже уважно, бо у нас сьогодні в гостях пан Віктор Шлінчак, який у нас голова правління Інституту світової політики. Господи, що я слово трансформації кажу? Світової політики. Але трансформації світової політики якраз зараз доречно говорити, тому що вона дійсно перебуває в процесі трансформації. Та блін, можна було як-то років на 50 попозже, щоб уже як-то за це не застати. Менше з тим. Я ж кажу, я постійно, знаєте, згадую, що я десь середні 2000-х, коли я закінчував універ, я себе картав, думаю, боже, в які ти скучні часи живеш, Буткевич? От раніше був двіж, а зараз що це? Ну, я не знаю. На мій вік, по-моєму, припало тоді початок якраз незалежності, 91-й рік, і, власне, перша революція на граніті, я тоді ще не був в Києві, потім приїхав в Київ і почалося. Да. Власне, оці всі перетрубації і звичайно, що такого не було емоційного сплеску, як зараз, але мені здається, за останні там 30 років було достатньо для того, щоб вважати, що тут відбувається, що ми живемо в історичні часи. А можна коли-небудь пожити в якісь спокійні, такі дурні, нецікаві часи, щоб взагалі муха не падала? Це вам в Індію. Та ну, там теж зараз двіж почнеться, почекайте. Там мало не здасться. Зараз туди виробництво перенесуть, двіж Париж, Китай, Індія, Пакистан, гей-гей, поніслось. Візде жопа. Ну, дійсно, зараз мені здається, що вже немає такої точки на землі, де можна почувати себе більш-менш спокійно. Вже якщо там Австралія розказує, що їй треба якимось чином налагоджувати свої союзи, то зрозуміло, що вже навіть туди не можна полетіти і відчувати себе повністю спокійно. Я десь читав в якомусь американському військовому звіті, що взагалі, якщо Китай вирішить провести ядерну війну, то цілком можливо, що перший удар буде якраз по Австралії, тому що Австралія ж величезна база флоту і величезна база атомних підводних човнів. Плюс вони контролюють там виходи оці от Малакський пролив протоку, яка для Китаю це просто навіть важливіше, ніж то, що там в районі Тайваня насправді. Так що Австралія, ну, це взагалі. Я дуже сподіваюся, що ми не доживемо до цього часу. Я перехрещуюсь. Я от в дитинстві пам'ятаю, як ми приходили на уроки політінформації, у нас таке було ще, і там, по-моєму, по середах, і 15 хвилин вислуховували от всі ті страхи, які розповідали нам про холодну війну. І, власне, це ж якраз от той період, коли вона нібито вже припинялася, але тим не менше, це були, ну, реально, в мене було до батька потім дуже багато запитань і про те, як ми виживемо, і що робити, якщо полетять ракети і так далі. А тепер уже мої діти задають ті самі питання. І це зараз звучить набагато реальніше, ніж це було тоді. Нагадаю, що постійне оце переведення годинника судного дня, воно наближається до півночі. Це були оптимістичні речі. Тепер до ще більш оптимістичних речей. Ну, про це ми трошки далі поговоримо, бо, повторюся, пан Віктор зараз виступає, скоріше, в ролі експерта, який працює в міжнародних відносинах, причому напряму. Тому дуже цікаві речі може він розповісти. Трошечки згодом. Давайте другій половині. А зараз якраз про внутрішню політику. Цікаво ваші думки. Я повторюсь, постійно, ну, як, не знаю, там, чутки чутками, які там мені розповідають, але ж питання в тому, що у нас є прекрасна людина на прізвище Мар'яна Безугла, яка не втомлюється, до речі, вона так і не звільнена з Комітету з питань оборони, ніхто її нікуди не звільнив. Це просто якщо що. Так от, вона не втомлюється нас радувати різноманітними, скажімо так, дослідженнями, кого ж треба ставити на місце Залужного і так далі. Коротше, я вибачаюсь за це питання, але скільки ж, як каже Зеленський, не, я вибачаюсь. От я вибачаюсь за це питання, скільки ми будемо про це говорити?
Це на столі, не на столі, якісь кадрові зміни, не зміни. Що ви про це знаєте, пане Вікторе? Я, в принципі, можу підтвердити ту інформацію, яку ви, в принципі, оприлюднили. Це питання, мені здається, що для Офісу Президента стоїть це питання часу. Тобто вони не вирішили відмовлятися від звільнення Залужного, і, власне, цей тригер, він у них сидить десь глибоко на підкірці головного мозку. Тобто я не здивуюсь, якщо будь-якого дня там буде внесено яке-небудь рішення про те, що Залужного кудись переміщають, або там в РНБО, або в якийсь інший орган. Чи піде на це сам Залужний? У мене дуже велике питання до цього. Але те, що навіть Мар'яна Безугла там підтверджує... Це ж не вона писала, пане Вікторе. Ви ж редактор з таким досвідом. Це не її текст. Якщо я це розумію, то ви ж точно це знаєте. Зрозуміло, що це такий є. Знаєте, от той кастинг, який вона проводить, це в першу чергу про прощупування реакції суспільства. Як суспільство буде реагувати. От мені розказують, що всі чекають, що якась може відбутися подія негативна для там українського війська, і тоді буде нібито це підставою для того, щоб поміняти головнокомандувача. Авдіївку, наприклад, не дай Бог, ми втратимо. Наприклад, і більш того, мені здається, що вже навіть це було артикульовано, що може статися так, що дійсно захист Авдіївки стане уже безсенсовим. І, можливо, українцям треба буде в Україні відходити з тих позицій, які ми зараз захищаємо. Тому я, знову ж таки, я не військовий експерт. Я постійно в ефірах кажу, що я не коментую військову тему, але з політичної точки зору от виглядає так, що от очікують якоїсь невдачі для того, щоб це було приводом, для того, щоб оце питання, яке Мар'яна Безугла постійно оголошує, стало реальністю. Зрозумів. А якісь ще, бо знову ж таки, за чутками мова йде про те, що нібито плануються і зміни в СБУ, і в МВС, і в ГУР, і так далі. Тобто, а хто на кого, кого, куди, чи не чули ви? Знову ж таки, один із найбільш реальних кандидатів на посаду головнокомандувача, наскільки я розумію, все-таки розглядається Кирило Буданов. А на що це йому, я вибачаюся? Це знову ж таки питання в тому, що в мене тоді виникає логічне питання. От Кирило Буданов, за даними соцдосліджень, за даними різних соцдосліджень, має друге після Залужного рівень довіри. І чи не станеться те саме з Будановим, що стало з Залужним? Тобто Офіс Президента буде вже мати дві людини, які будуть сприйматися от суспільстві як люди, за якими стоять Збройні Сили. І чи не станеться так, що там через місяць, два чи три після призначення Буданова, умовно кажучи, знову постане питання, що треба знову поміняти головкома, бо він може претендувати на якісь політичні ролі. Так навіщо? А я вибачаюся, я не розумію, просто я з точки зору диспозиції. ГУРМО – це абсолютно самодостатня структура, яка має достатньо серйозне фінансування. Нагадаю, пан Буданов не підлягає Залужному. Тобто це окрема автономна структура, по великому рахунку, якою керує конкретно Буданов, і відповідає він виключно перед Верховним Головнокомандувачем. Щоб що? Я з його точки зору, як досвідчений дослідник політики, на що це йому? Я просто, погони якісь нові, чи що? Дивіться, я ж не знайомий із Будановим, і я не знаю, що в нього відбувається в голові. Тобто, можливо, є якийсь в цьому резон. З іншої сторони, він може вийти і сказати, президент на мене поклав таку місію, я не можу відмовитись. Тобто він може це пояснити таким чином. Ні, та пояснити це понятно. Це ми знову ж таки зараз теоретично фантазуємо. Але може ж бути по-різному. Люди ж, мабуть, теж думають про своє якесь майбутнє. Я знаю точно, що коли першого разу мала статися відставка
Резнікова з посади міністра оборони, то Буданова всерйоз розглядали як нового очільника міністра оборони. Так ви згадайте, Арахамія ж написав в неділю ввечері, а в понеділок зранку ми побачили цей от ексчейндж. От, через те, в даному випадку, ну, значить, якщо він був готовий бути міністром оборони, можливо, він готовий внутрішньо бути і головнокомандувачем. Це ж питання не до мене. Окей. Ми зараз знову так знаєте, з вами починаємо там передвигати якісь шашечки, не знаючи багато такої інформації, яка всередині. У нас ж закрита система прийняття рішень. Ми не розуміємо, як вона приймається. Сьогодні може бути так виглядати, завтра по-іншому. Тому це теоретизування поки що. Окей, а що ви чули ще про інші, не знаю, може якась інформація про інші силові структури, хто куди що? Поки що не ясно. Ще поки що не ясно, тому що те, що, наприклад, пан Малюк, голова Служби безпеки Служби безпеки України, що може зайняти там посаду чи позицію міністра внутрішніх справ, про це говорять уже більше півроку. Угу. І причому говорять в тому числі і самі службісти всередині служби. Хто прийде на його заміну, ну там є навіть досить такі екзотичні персоналії, які можуть прийти йому на заміну. Але я, знову ж таки, не хочу зараз анонсувати те, чого не відбулося. Ви пам'ятаєте, що свого часу Володимир Олександрович був готовий до того, щоб попрощатися із паном Татаровим у Офісі Президента. Більше того, було вже навіть розпорядження готове, я його бачив. А потім сталося так, як сталося. Потім це розпорядження зникло, і відповідно Татаров не пішов в Міністерство внутрішніх справ, куди він мав бути делегований. І відбулася, ви пам'ятаєте, тоді трагедія з Монастирським, і все залишилося в тій самій концепції, яка існує і дотепер. Тому от коли мова йде про якісь кадрові призначення, я завжди кажу, відбудуться кадрові призначення, тоді можна буде їх якось коментувати чи щось з ними робити. А зараз, ну, це теоретичні якісь такі викладки, які можуть мати місце, а можуть і не мати місце. Окей. Прем'єр-міністр, Кабмін, ну це так, щоб ж закрити вже тему кадрових якихось там можливих рішень. Там щось дивіться, є? Я думаю, що все одно політичне життя от з весною воно завирує. Завирує, тому що як би там не хотів Офіс Президента засунути голову в пісок, їм прийдеться якимось чином пояснювати суспільству, чому президент не пропонує якихось вирішень питань із президентськими виборами. Тобто президентськими виборами, парламентськими виборами. Тобто Офісу Президента все одно доведеться виходити з якоїсь концепції. До речі, тут нещодавно я дивився ефір із Юрієм Луценко, він правильно зауважує, що по закону Верховна Рада мала би прийняти постанову, хоча б якусь. Угу. Якщо не про початок президентської кампанії, про вибори президента, то хоч би мала би бути постанова про те, як вони бачать про процес, коли він має розпочатися. Тобто, умовно кажучи, тобто вони мають якось зафіксувати, з якого числа, чи з якого місяця, чи з якого року, чи при яких умовах почнеться виборча кампанія. Не може так бути. Тобто Верховна Рада мала би зафіксувати це рішення. Це може бути загалом, там після закінчення військових дій, чи після того, але вона має бути оця фіксація. Так само і звернення до Конституційного суду. Тобто Конституційний суд теж мав би сказати тут своє слово, як в ситуації, коли не можна проводити вибори. І з точки зору того, що добігає каденція президента, як це сумістити? Та вони вам скажуть, а що, щось треба якісь рішення, просто триває воєнний стан, значить вибори не проводяться, крапка, все. Тобто автоматично до кінця воєнного стану, ні? Я думаю, що все одно юридичне формулювання, воно має бути десь записане, зафіксоване.
Тому що не може країна жити в ситуації, коли вже нібито один закон чи одна частина закону перестала функціонувати, а друга не почалась. Ну, це, як казав небезвідомий вам колишній мер Сум Геннадій Мінаєв, у мене юридична колізія, підпис десь і підпис десь, вічна реалія української політики. От ми інколи живемо в такій постійній... Інколи? Ми завжди в ній живемо. Ну це мені, може, просто пан Мінаєв у мене в коментарях часто писається, там в мене з ним цікаві дискусії. Я йому постійно питаюсь вивести на цю розмову, він каже, ну ні, це я обговорити не буду. Кажу, так це ж найкраще, що з вами було. Ви заради цього взагалі в політику пішли, щоб цю фразу сказати. Ну, він що-то не сильно реагує на це. Ну, ладно, менше з тим. Добре, ви згадали... Тому я думаю, що от, починаючи там з квітня, з травня, мені здається, що буде загострення цієї політичної дискусії, що робити з виборами. І, відповідно, Офіс Президента має хоча б для себе і для суспільства пояснити, як вони бачать цю модель подальшого правління. Тобто, з однієї сторони, існує суспільний договір. Давайте почнемо з того, що існує суспільний договір, що Зеленський є лідером України. Військовий і в даному випадку, коли йде військова війна фактично, ну, з Росії, ми не можемо, ну, тобто, це важко зараз для себе зрозуміти, як можна поміняти, да, там, тому що немає умов для того, щоб провести повноцінну кампанію. Починаючи з того, що люди, які на фронті, не зможуть проголосувати, але навіть якщо вони зможуть проголосувати, вони не зможуть брати повноцінної участі в виборчій кампанії. Це люди, які складають еліту зараз нашого українського суспільства. Це перший момент. Другий момент, звичайно, це як з точки зору безпеки все це організувати. Нереально. І так далі. Але суспільством треба про це говорити. Я думаю, що ця історія, вона от квітень-травень, вона вийде на один із перших рівнів, тому що дуже багато будуть людей задавати, наскільки Зеленський є легітимний. І тут я, до речі, хочу сказати, що дуже хочеться, щоб опозиція не підігравала там якимось речам, що типу от Зеленського, все, що каже Зеленський, ми не будемо слухати, тому що це... А від якого числа це відраховувати? Від 15 травня? Так. Тобто з моменту цієї, господи, як вона... Інаугурації. Інаугурації, да, пробачте. Не виборів саме, а саме інаугурації. Ага. Ну, побачимо. До речі, з приводу Верховної Ради. Там же ж у нас пан Арахамія порадував, ви ж, думаю, бачили прекрасно цю заяву про те, що у нас виявляється ще 17, а по моїй інформації цих луг навіть більше. Більше. Да, хочуть піти... До 30 людей. Зараз у нас скільки там людей? 412? 412, здається. Ні, зараз менше. 407, навіть, що таке, так. Да. Ну, тобто, це взагалі вже, це менше конституційно. Ні, ну, не менше, звісно. Ні, ну, 300 конституційного. А чого їх не відпустити? Чому проблема? Ну, типу, формально. Якщо треба 300 голосів, умовно, вони ж будуть все одно. Я поясню, тому що якщо це йдуть люди із «Слуги народу», то немає більшості, треба розпускати раду. Тоді немає більшості, відповідно, треба тоді формувати якусь коаліцію. А хто ж захоче, ну, типу, зараз ділитися якимись повноваженнями, тим більше, що, повторюсь, Верховна Рада вже виключена давно із прийняття якихось стратегічних рішень. І Кабмін фактично виключений. Хтось каже, що це добре, тому що є один центр управління державою під час війни. Ну, але війна може ж тривати, вибачте, і 3, і 4 роки. Може. І насправді це дуже погано, наприклад, для наших західних партнерів. От звучить ця фраза, ну, війна ж може тривати 3-4 роки, тому що вони вважають, що треба, ну, якимось чином закінчувати. І тут в даному випадку росіяни, звичайно, зробили, як на мене, блискучу спецоперацію. Вони почали перебирати на себе, вірніше, приватизовувати оце слово «перемовини», і як це виглядає зі сторони. Тобто якийсь рядовий західний там житель заходу чує слово «перемовини». Він же ж не вникає в суть, що хоче Путін
чи там Пісков, чи хто там Лавров, який говорить про перемовини. Що це означає? Тому що в устах Путіна перемовини дорівнюють капітуляції України. Але ж ніхто не розжовує, що це мова йде чисто про капітуляцію України. Тобто еліти, політичні еліти на Заході, вони розуміють, про що йде мова. Але якщо спуститися трошки нижче, там на експертний рівень, на рівень журналістів, і ще нижче, вже цього розуміння однозначно немає. І люди починають запитувати, а чому ми повинні платити там свої якісь гроші, витрачати на Україну, яка сама не хоче йти на переговори. Переговори – це ж нормально. Ну так. Да. І в даному випадку от мені здається, що це і є ота інформаційна бомба, яка закладена Росією для того, щоб хитати постійно там на рівні нижчому, ніж політичні еліти, різні західні суспільства. Так, да, це велика проблема, ви абсолютно праві, і це вже видно по опитуваннях в західних суспільствах, і ми на це, виходить, ніяк не реагуємо адекватно, це дуже погано. Безвідносно, я ж повторюся, я от тут, коли про такі речі говорить пане Віктор, я повторюся, я абсолютно, це не питання там політичних якихось вподобань, неважливо, хто там до кого як ставиться, це питання виживання України. І от в таких моментах я відверто не розумію, чому влада не хоче співпрацювати з усіма. Вони не бачать, що вони просто не в змозі за цим всім стигнути, тому що їх просто банально мало. Я от чого не можу зрозуміти. Вони що не розуміють, що їх це теж стосується. Я от цього ніяк не можу второпати. От чому? Ну це ж про виживання фізичне, чому ні? І от єдине, що дав, щоб закінчити з внутрішньою політикою, з приводу Верховної Ради. Тобто, грубо кажучи, до речі, цікавий момент з Верховною Радою. Вона ж теж у нас діє вже понад каденцію, правильно? Так, але вона діє по закону до виборів, до початку повноважень наступної Верховної Ради. Тобто тут нічого міняти не треба. Тут нічого не з Верховною Радою якраз все зрозуміло. Угу. То як ви думаєте, дійсно, скоріш за все, нікого не відпустять, тому що інакше, ну, по-перше, не буде голосів і так далі. Тобто от, нічого не зміниться. Верховна Рада буде така, нікого нікуди не пустять. Ну, слухи мають зараз і так проблеми з голосуваннями. Є таке? Тому що із 235 слуги дають десь 160-170 голосів. А решта просто фізично немає. А решта або немає, або ну, там, не голосують, або виходять десь. Ну, тобто є питання із прийняттям рішень. Тому мінус ще 20-10 депутатів – це критично. Серйозна історія. Ну і плюс, да, давайте не забувати, що, наприклад, умовно, якщо в «Слугах народу» не буде цих 226 голосів. І тут ми раптом згадуємо, що починалось президентство президента Зеленського. Чого у нас були перевибори Верховної Ради? Бо формально визнали, що у нас коаліції не існує в Верховній Раді. Значить, тут не буде монокоаліції, чи як? Ну, знову ж таки, знаєте, з однієї сторони, Верховна Рада в різні роки демонструвала свої кульбіти так, що інколи було аж страшно. Ви пам'ятаєте, коли втік Янукович, Верховна Рада швидесенько переформатувалась. Отак. Буквально за 2 дні. Є таке, було таке. І більшість народилася нова, і президію поміняли, і, власне, там регіонали тут же все поздавали, що можна поздавати. От, через те, я не кажу, що тут можуть бути якісь аналогії, але, тим не менше, дійсно, все одно певний відсоток підтримки «Слуги народу» зараз тримається виключно на тому, що це пропрезидентська сила і що Зеленський дає їй от ці очки. Окей, ну що ж, будемо дивитись. Добре, тепер пропоную перейти до міжнародної політики, бо, власне, пан Віктор у нас зараз тим займається напряму, то, як би, токається по старій пам'яті, а це вже по реальній зараз діяльності, бо, власне, Інститут світової політики, де пан Віктор, нагадаю, голова правління. Давайте розпочнемо з, перед тим, як от до того, чим ви займалися останні місяці, це дуже вкрай цікава тема, ми зараз її піднімемо. Дуже цікаві ваші оцінки, знову ж таки, цього... Мені складно термін підібрати того, що зараз відбувається в Америці. Ну, вибори. Давайте скажемо так. Вибори, американські вибори, які відбуваються вже по суті. Що там відбувається? Чи є у нас все-таки шанси? А що буде, якщо ні?
все, що ви знаєте, дуже цікаво. Прошу. Ми входимо в роки, коли за виборами буде дуже з кожним разом цікавіше і цікавіше спостерігати. І страшніше, звичайно. Тобто ми переживемо, я думаю, що ми всі переживемо, сподіваюся, що ми всі переживемо американські вибори. Потім будуть вибори в Німеччині, наприклад, де на друге місце вийшла альтернатива для Німеччини. От зараз по соціології. Зараз це падає у них рейтинг, вже падає. Ультраправа. Ну, падає, піднімає. Мається це в залежності від того. Ви бачите такі ультраправі заяви в Угорщині, так, в Румунії, так, і так далі. Тобто 70 виборів за наступних півтора року – це взагалі перекроювання всього геополітичної карти світу. Mm-hmm. Через те, коли ви казали про те, що світова політика реформується, воно так і є. Mm-hmm. І ми будемо кожного разу ми будемо це розцінювати як додаткові виклики. Тут головне, щоб ми до цих викликів були на той момент готові. Що стосується Сполучених Штатів Америки, ну тут вже ж нікого немає вже сумнівів, що тут головне, щоб Сполучені Штати Америки не переключились настільки на себе. Період виборчої кампанії і період поствиборчої там, періоду, коли там передача повноважень відбувається від виборів до інаугурації, там 2-3 місяці проходить. От, щоб вони не переключились настільки на себе, щоб не, настільки не законсервувалися, що вони не будуть помічати взагалі нічого. Що це відбувається реально? Навколо. Таке реально, пане Вікторе? Більше того, я чомусь думаю, що якраз в цей період, коли відбудуться уже вибори, а ще не буде інаугурації, Росія поперед. Росія може використати для того, щоб посилити переговорну позицію. Хотів якось це сформулювати так, посилити переговорну позицію. От про ті переговори, про які вона постійно трендичить. От, і попри те, що всі прекрасно розуміють, що стратегічно Росія хоче одного, вона хоче сісти за стіл переговорів, де буде три гравці. Президент Сполучених Штатів Америки, президент Росії і глава Китаю. І розділити цей світ знову, ділити, управляти, входити в конфігурації можливі і так далі. І більше того, мені здається, що на кінець 2023 року Росія зараз виглядає і зараз виглядає набагато сильнішою, ніж вона була в кінці 2022 року. Тобто вона геополітично починає вигрібати. Вона починає формувати альянси, які... Ну, типу, так, да, звісно, ну, такі собі альянси, якщо чесно. Ну, дивіться, ці альянси дозволяють Росії все одно поповнювати свої фінансові можливості. Так. Ці альянси дозволяють поповнювати свій військовий якийсь потенціал. Ці альянси дозволяють там Росії через треті країни отримувати деякі речі, які є так, навіть підсанкційними, так, з інших країн. Так. Тобто є дуже багато речей, які там, на мій погляд, свідчать про те, що Росія починає в деяких моментах контрнаступ тільки уже зі свої, ну, якби, на свої, зі своєї лінії фронту. Мається на увазі, це дипломатичний фронт. Знову ж таки, не буду коментувати те, що відбувається на нашій лінії зіткнення. Чому? Коментуйте, якщо вважаєте за потрібне. Ні, я не є спеціалістом військовим, через те там коментувати, хай там військові аналітики. Вони атакують на шести напрямках, що тут якась там. Вони намагаються взяти Авдіївку, намагаються прорватися на Куп'янськ, намагаються вийти на Лиман. Намагаються наступати в районі Мар'їнки, щоб вийти в тил Вугледару. Ну, я можу сказати, що відбувається. От що відбувається. От, і тут 24-й рік для нас багатьох буде питанням дійсного виживання. І переформатування. От це питання в тому, що Росія вже це встигла зробити, а ми досі не встигли. Тобто ми намагалися весь час бути в якості тих, які чекають на допомогу,
але при цьому дуже мало робили для того, щоб самостійно самим розвивати, в тому числі і заводи, про які говорилося ще наприкінці 22-го року, що їх треба будувати і які можуть виробляти снаряд. Ну, да. Це про я чесно, вже просто стільки ми в цій студії говорили про це. І з виробниками дронів, і з реально з військовими експертами, з волонтерами, з військовими, що просто вже просто чесно, вже зуби болять про це говорити. Тому що тут сказати? Давайте почекаємо. Може, є якісь Росія, речі. Росія дійсно вона очікує оцей період, коли або послабиться нинішня адміністрація Байдена. Так, вже послаблюється, на жаль. Ну, зрозуміло. Але вона може зіграти якраз свою роль під час виборів, президентських виборів. Тобто, вибачте мене, ну, давайте уявимо, там, наступ, ще якийсь додатковий наступ. На Київ? Наприклад, Київ. На Київ в кінці вересня чи на початку жовтня. Так. Знову ж таки, нікого не лякає, щоб показати, що американська політика нинішнього Білого Дому не справилась, не забезпечила Україну ще чомусь. Тобто дасть аргументи Трамп. Противникам Байдена, відповідно зіграє на руку Трампу, який є з величезними плакатами вийде і скаже, я ж вам казав, що вони не вміють воювати з Росією. От я прийду, я наведу порядок. Він же ж постійно про це каже. Mm-hmm. Не каже, правда, як він цей порядок наведе. І тут це у нас така рулетка 50 на 50. А може він нам зразу томагавки дасть? Це правда. І скаже, ну що, нежданчик, русня, погнали! Ну бачите, Джонсон вписався за Трампа і сказав, що да, нічого да. страшного для України він не очікує, якщо Трамп стане президентом. До речі, я взагалі не коментую тепер хороший, плохой і так далі, але давайте згадаємо, що, наприклад, особистий в тому числі наказ розстріляти майже 500 вагнерівців в 2018 році в Хішамі, в Сирії, ну це було абсолютно з візою Трампа. Трамп, наприклад, нам дав перші джавеліни. При всій повазі до глибоко поважного пана Байдена, точніше, і його президента тодішнього Барака Обами, які нас дуже діплі консьєрніли, ну ніфіга не давали. Це правда. Це ж було? Це ж було вже, як казав Леонід Данилович Кучма. Просто так історично складалося завжди, що республіканці завжди виступали більш агресивно щодо Росії. І щодо політики Росії, і підтримували Україну набагато більше, ніж це робили демократи. Дуже відомий факт, коли Джон Маккейн прийшов до Обами, і коли в 2014 році відбулася так звана анексія Криму, да. Він закликав, щоб ввели есмінці в Чорне море американці, таким чином продемонструвавши свої наміри. І Обама на це не пішов. От мені досі не зрозуміло, чому. Адже тоді це можна було зупинити, от як Грузію зупинили, розумієте? Тоді ще це можна було. Ну, Грузію зупинити. Відносно зупинили. В Грузії Росія свої інтереси виконала. Тобто вона зайшла на ті території, які планувала фактично анексувати. Хоч вони зараз... Ну, Тбілісі не взяли хоча. Тбілісі не взяли, так. Ну, оце єдине що. Але, дивіться, Грузія, Молдова... Україна, куди б не заходила Росія, вона ще ні звідки не виходила. Якби створити в Україні прецедент, і про це Карабах. Все постійно... От звідки вона виходила. Ну, це знаєте, це вже така історія, коли там вже історично так склалося. Ні, там Азербайджан, Азербайджан треба віддати належне. Азербайджан, це питання Азербайджану, скоріше, а не Росії. А я маю на увазі, де інтереси Росії були безпосередньо. Тобто вона хотіла зупинити Грузію з тим, щоб Грузія ніколи не вступила в НАТО. Вона фактично цим зупинила. Потім... Україну. А, о, добре. Ні, так Грузія, я про Грузію кажу. Так, тепер потім відбулася Україна. Так. З Придністров'ям до цього часу не вирішено. Оце це теж такий нарив, який є там на території Молдови. Хоча має Санду нібито завжди демонструвала, що вона от така може бути сильною лідеркою. Не наважується навіть це питання піднімати. Скажу я вам, не буду говорити багатьох високопоставлених офіцерів, багатьох різних
підрозділі Сил оборони. І от що там, от, як один, кажуть, от одна з найбільших помилок, яку Україна зробила, це те, що ми навесні ще 22-го року не зайшли на територію Підністров'я і не ліквідували його нафіг. Ми не могли зайти без запрошення Майсанду. Правда? Не могли. Не серйозно? Могли. Ну, тоді би ми, чим би ми відрізнялися від Росії? Ой, біда. Сказали би, обстріляли з території Придністров'я, загиблі українські солдати. Як там Сталін писав, коли вони на територію Польщі вдерлися в 39-му році? Задля того, щоб, як там було, щоб не возникли, як там, ні странності, ні якісь послідства. Боже, ну, це складно було придумати в тих умовах, особливо, коли підтримка України була така, що, ну от, не та, що зараз. Ну, ладно, це я гіпотетично кажу. Можна все, що хочеш потім обоснувати, тим більше таких умов. Я вважаю, що на той момент, коли Україна себе позиціонувала як жертва агресії, такого робити було не можна. Робити цього не можна було, якщо б це не було погоджено зі стороною Молдови. Молдова це, я так розумію, що не погодила. І, на жаль, не погодила тому, що на той момент, скажімо так, на 22-й рік, були не дуже приязні стосунки між лідерами України лідером Молдови. Через викрадення судді. Ну, я вже не хотів про це нагадувати, але, тим не менше, такий факт мав місце. Пойняв. Добре. Тоді, пане Вікторе, ще одне питання по нашій міжнародній історії. Це от, причому це ж не якась там конспірологія, про це прям публічно пише купа західної преси. Вчора буквально пан Ставрідіс вийшов, екс-керівник НАТО, в Європі НАТО. Якщо коротко, то типу, що значить, мовляв, оцей от сценарій дуже реальний, що, мовляв, Україну десь там в липні, коли буде оцей от ювілейний саміт НАТО, вона має отримати, і, до речі, пан Столтенберг уже сказав, що на певному етапі Україна нарешті має отримати це. Тра-та-та. Прекрасно. Так от, типа, формально такий сценарій, що, значить, в липні ми отримуємо запрошення в НАТО і поступово заморожуємо конфлікт до кращих часів. І мало того, типа, Блумберг пише, що вроді як і Росія не проти. Що, типа, Росія посилає такі сигнали, я розумію вже ваш скепсис, я з вами погоджуюсь, що, мовляв, типу, от, ладно, відпускаємо вас НАТО, ну, типа, то, що захватили, до останнього солдата будемо обороняти і все. І що, мовляв, от такий от варіант. Що ви про це чули, знаєте? Ну, я думаю, що це закидання інформації для прощупування можливих якихось сценаріїв, не більш. Я не вірю в те, що Росія відмовиться від свого кардинального рішення повернутися взагалі до сценарію, який вона хотіла отримати, чи верніше, який вона мала, чи ще мав Радянський Союз, до так званого Варшавського договору, коли вона впливала на цілу низку інших країн в регіоні. І це, звичайно, що мається на увазі і Україна, це, звичайно, що мається на увазі і ті країни, з якими в неї продовжують бути більш-менш нормальні стосунки, хоч вони входять в НАТО і в ЄС, я маю на увазі Угорщина, Словаччина. А після виборів наступного року до цих країн може доєднатися ще кілька. І тому в даному випадку, коли ми говоримо про те, що Путін... Україну ж зайшов Путін в Україну не для якогось, це не його стратегічний план. У нього стратегічний план – управляти світом. А я вибачаюсь, звісно, яким чином він збирається управляти, я розумію, там, знову ж таки, купа західних Вашингтон-Пост публікувало, що вони там, у них є магістральний план, підірвати долар, тра-та-та, сформувати, ну, ви ж читали цей матеріал, я думаю. Це все, звісно, чудово, але рівень впливу Росії, насправді, як ви кажете, що у них краща ситуація, може бути, з точки зору нашої війни, але по факту ситуація для Росії погіршується і дуже серйозно, подивіться ситуацію з їх нафтою. От, розумію, я не втомлююсь говорити, що російського чахлика в двох речах. Перше, холодильник і нафта, вони прямо пов'язані. Поки нафта, є холодильник. А нафта починає схлопуватися. Про газ я вже мовчу. І? Чому мають на це йти? Знаєте, от мене колись один дуже відомий технолог вчив такої мудрості, і він сказав, що не треба недооцінювати ворогів. Коли ми говоримо про проблеми в Росії, давайте подивимось у наш бюджет, у нашу систему управління, у те, наскільки ми маємо яких резервів,
І що нам з цим робити, якщо не буде західної допомоги? Тобто ми, звичайно, можемо багато говорити про те, що в Росії там недостатньо, чи куди вона тратить свій бюджет, як вона використовує гроші і на чому заробляє. Але з іншої сторони, давайте будемо говорити, чи транспарентно те, що ми говоримо про Росію щодо України. Знову ж таки, не хочеться тут перехвалювати, там, моя ціль не перехвалити Росію, моя ціль вказати на певні загрози. І я чомусь думаю, що в них ще запасу, в них оцього найбільше, знаєте, у них запасу, мабуть, оцього ідеологічного. От промивка оцих мізків. От вона все одно є великим капіталом для путінського режиму. А мені здається, отут я з вами, пане Віктор, не погоджуюся. Я просто дуже уважно читаю їх соціологію. Не от эта вот, которая ура Путіна, а которая в ЦИОМ, там Левада-центр, про абсолютно там відірвані речі. Там їх там, ну як соціолог за освітою, типу, яких там орієнтація, їх, що вони там хочуть. От якщо взяти їх молодь, от дивіться. Великі міста не хочуть воювати. Взагалі близько. Да. Тобто, поки є гроші, умовно кажучи, і поки є ще відчуття, що це десь далеко, це мене не касається. Ну і все. Погоджуюсь. А що стосується ідеології? Да яка ідеологія? Там ніхто це не слухає. Ля-ля-ля-ля, НАТО, шмата. Ну да, НАТО плохо. Ну якби це таке. Це не Радянський Союз, навіть близько. Вони в це не вірять, мені здається. Може, я не правий. Дивіться, є різні регіони, в різних регіонів свої настрої, але тим не менше, нам дуже би хотілося, щоб, по-перше, в Росії відбулися бунти націоналістичних республік, національних цих рухів і так далі. Ну, я ж, щоб Росія розпалася, щоб в неї не було ресурсів, щоб холодильник в них був порожній. Потім будуть національні бунти. Але поки що для такого рівня, який забезпечує російський уряд, який більш-менш для пересічного росіянина адекватний, вони можуть це ще тягнути роками. Можуть. Два-три роки, чотири роки. Для нас це критичні роки. Для них ні. От, кстати, пане Вікторе, ви ж слідкуєте за їх комунальною катастрофою? Так, звичайно. Насправді, мені здається, що Росія прекрасно вміє маніпулювати цифрами. Вона прекрасно робить щось вигляд. Насправді, у них ситуація дуже погана. Погоджуюсь. У нас теж є маніпуляції з цифрами і деякі прориви, в тому числі в столиці України, показують, що у нас теж можуть бути. Ні, у нас там, нас не взагалі не було. Це я опять скажу, що я тільки з радофілю. Ні, я маю на увазі, що вони створюють ілюзію своєї типу могутності. Насправді, у них ситуація теж дуже кепська. В багатьох моментах. Те, що вони можуть продовжувати, це факт. Питання в тому, що, вибачте, вони перейшли. Зараз ситуація кепська і в Китаї. Кстати, сказати, речі, і дуже серйозна, так, очі погано. Дуже серйозна ситуація і в Китаї. Але тим не менше, Китай залишається от геополітичним гравцем. Безумовно. Правильно? У мене, до речі, велике питання, чи, от скажу вам відверто, якщо там два роки тому я був одним з перших, хто постійно кричав «Китай враг, Китай враг, Китай враг», а що у них зараз? Я прям, чесно, не до кінця розумію стосунки Китаю і Росії. Бо ви бачите, що у Китаї рано відбувається, коли Іран коли іранські повії починають бити, зупиняти, по суті, кораблі. Це ж по кому в першу чергу б'є? Не тільки по... Це б'є по Китаю в першу чергу. Так. І вже китайці кажуть, ей, ребятки, можна ви... Як-то не треба, пожалуйста, ми ж тут якби з Європою торгуємо, а кому ми будемо продавати-то? Це правда. А що у Китаї і Росії? У нас рік тому з вами була тут дискусія, так. Коли казав, не треба Китай записувати в однозначне зло. Ще може бути історія, коли Китай зіграє свою, він вичікує. Слухайте, це ж такі самураї, це не з Китаю, але це от такий дзен. Не вражайте японців, пожалуйста, не треба. Це такий дзен, коли треба... Дзен – це теж японське поняття. От не треба, пане Вікторе. Знову ж таки. Я люблю японців. Я хочу ще чимось порівняти, що вони будуючи... Дао. Вони будуючи свою стратегію, що треба все, щоб це було в традиційний спокій.
спокійний спосіб, тобто без емоцій, без криків. Ви пам'ятаєте, спочатку були оці мирні договори, які пропонувалися і так далі. Потім вони так спокійно від цього відійшли. Ніхто вже про них не згадує. Тобто все так розважено, мирно, спокійно. Ну, от. Це виглядає от саме так. Тому, коли ми говоримо там про Китай, ну, давайте подивимося. Ще подивимося, як вони себе, в який момент історії, як вони себе проявлять. До речі, з приводу Трампа, я б на місці росіян би не радів, якщо Трамп прийде до влади, бо він вже публічно оголосив, що він першим ділом збирається хлопнуть, по суті, китайську економіку 60% митами. А це привіт, російська економіка вообще. Тому що якщо ляже китайська економіка, хто купує все російське лайно вперше, і тепер уже Індія, коли не купує єдину чергу? Ну, через те китайці, які розуміли, що це може відбуватися, як ви пам'ятаєте, минулого року посилала делегації в Європейський Союз для того, щоб... вони розуміють, що треба збільшувати товарообіг з європейськими ринками, їм конче необхідні гроші. Так, а чому не з Росії не домовляться? Я через те кажу, що я не впевнений, що там, наприклад, із Тайванем у Китаї будуть зараз конфлікти, от в найближчі там кілька років, тому що вони економічно не витягнуть. Чому вони на Росію не натиснуть, а? Це ж їм б'є всі плани, по великому та зараз, рахунку. Зараз дійсно ситуація з війною в Україні впливає на Китай однозначно. От чого вони цього не зроблять? Я не можу зрозуміти. Ну, але ж вони не можуть дати Заходу виграти. Ну, вони можуть заморозити тому, що ситуацію. От щодо заморозки ситуації, от ми тут повертаємось знову до вашого питання. Ну, це не от я придумав, це Блумберг написав, якщо це не я пропоную. Заморозка ситуація, от реальна заморозка ситуація, вона можлива, на жаль. І ви думаєте, що Китай тут може навіть виступити разом з Західним світом? Може. Так, да, цікава історія. Але це будуть не переговори, власне, от то, що прописував Блумберг, що це будуть переговори з ініціативи Російської Федерації. От я в це не вірю. Я теж. От я в це не вірю. Я вважаю, що це росіяни спеціально починають вкидати якісь речі. Все, що говорять росіяни, треба ділити на 150. І більше того, у світових лідерів, в більшості світових лідерів, слава Богу, там через 2-3 роки склалося вже стійке враження, що Путіну довіряти не можна. Дай Бог. Через те, коли ми говоримо про підписання будь-яких документів, ніхто вже не вірить. Всі не вірять, що це буде виконуватись. Через те, будь-яке підписання, чи воно буде, чи його не буде, чи воно буде на кулуарному рівні, там умовно, там зафіксовано. От точно так само, як ніхто не вірить в те, що там Путін зразу після того, як в черговий раз переобереться, бо пом'якшить свою риторику. От я думаю, що навпаки, все відбуватися навпаки з тим, щоб наростити от до кінця року, який оцю хвилю тиску на Захід і на Україну відповідно. Він буде робити все для того, щоб вийти на січень місяць 25-го року, можливо, з якимись своїми ініціативами, або пристати до того, що буде йому нав'язувати Захід, Китай і так далі. Але він буде намагатися все одно грати в цьому трикутнику постійно. Дякую вам дуже за дуже цікаві коментарі, роздуми аналітику. Це був пан Віктор Шклінчак, голова правління Інституту світової політики. Дякую за увагу, побачимось, почуємось.